Перше, це, власне, оцей продемонстрований подвійний стандарт, коли міністром освіти та науки не може бути плагіатор, якщо цього плагіатора звати Шкарлет, але якщо цього плагіатора звати Оксана Лісовий, то можна якось і пробачити. Для мене це дуже проблемна історія, тому що це знову історія про те, що ми будуємо суспільство і приймаємо рішення не на основі цінностей і переконань, а на основі особистих симпатій та антипатій. І це означає будувати суспільство і державу на піску. Це шлях до безконечних метань.